Доброго ранку, раночку. Сьогодні у нас ранок з Ромом Мудрим. І ми готуємо хавчик перед тим, як робити вправи. Я буду робити такі фейси, зразу покажу, що до чого нам. Значить, стоп. Це типа чайник, тут є вода. Це наша сьогодні хавчик. Наш сьогодні хавчик. Далі, це у нас сьогодні моя горня. Так, що там ще надо? Вроді б нічого. Ну, коротше, чайник я вже загрів. Чайник загрів. Чайник. З водою мається у нас. Це наш міксер. От. Його зразу кидати чи потім. Коротше, зараз ми беремо чайник і наливаємо водичку. Єдине, що бажано, щоб не повністю до кінця кипяточком. Бажано ще долити. Ні, не пивасика, а звичайної водички, просто прохолоднішої. А тепер я вшарив, що я зробив. Я налив майже повне горня, а нам ще треба кашу залити, окей, засипати, тобто. І далі, звісно, заливають кашу, а не кашу засипають. Ну, але ми курикожопи трохи, так що день почався на ура. Так, що ми робимо? Хто мені скаже, що ми робимо? Ми виливаємо воду. Не буду показувати свій брудний умивальник. Там ціла одна тарілка намита. Окей, цього буде достатньо, думаю. Вам тут ніфіга не видно, то ж чорного ні. Окей, тепер приступаємо до відкриття невимовірної коробки. Я навіть не послідом. Коротше, щось таке, я навіть ніфіга не бачила, ну ладно. І тепер ми беремо цю фігню. Чат навіть має бути. Треба ножички. Майже вийшлося. Ну є дирка, є. Дирка є. Ножички відклали. Засипаємо субстанцію. Cornflakes. Give it up to the core. Cornflakes. Найх, забагато там трохи. Якщо ще розбавим. Ні, не забагато. Нормально, воно просто зверху так обсіло. Зараз мутимо. Можна навіть ще, напевно, більше. Тут буде більше, ніж тої каші. Да, треба більше. Для чого ми їмо дитячу кашу? Чому? Тому що ми хочемо виглядати молодо. Ми хочемо виглядати не на свої 18, а на, коротше, як має бути, да? А на чужі 18. От. Так що ми ще змішаємо кашечку. З чим кашечка? Кашечка у нас дитяча молочна з, коротше, 4 злака вишні, банан. Основна риса цієї каші 12 місяців. Якщо б це була якась там 6 місяців, ми б хавали рідину. А тут фактично є така собі густа якась фігня. Ми її зараз перемішуємо нормально. Єдине, що я завтикав, це я накупив грейпфрукти. Зранку треба їсти грейпфрукт або якийсь такий вітамін нормальний. У нас Apple. Правда, якийсь такий зелений Apple, непонятного кольору Apple. Типа на світлі сонячному, да? Типа якийсь такий Apple. Перепрошую за мат. Що у нас ще з овочів, фруктів? У нас є томейто. У нас є
Parrots. У нас є. У нас є ще салямі, але це не зовсім канає, да? Коротше, є дофіга всього, але що треба, нема. Треба нам фрукт. Тим не менше, нема, то нема, потім купимо. Сьогодні у нас кашка. Ось вона вже трохи згустіла. Тобто відразу, якщо хавати, це не дуже добре. Треба, щоб вона трошки згусла, дати їй трошки постояти. Ну, це я кажу для тих, хто хаває таке, як я, не для дітей. Для дітей вам треба трошки таке рітеньке трохи. Ну, я ж не дитина, да? Ну, точніше, я дитина, але вже з бородою. Ось. Так що, уроки від Романа Мудрого вам пройдуть на ура, звичайно, якщо ви для дітей хавати робите. Ну, але ж ми для вправ робимо це, не для дітей. Там як співає, пам'ятаю, хто? We do it all for the kids, а у нас тут we do all for myself. Говорю, який мене ущербний телек, і ще й лампа, боже. Коротше, не дивіться в ту сторону. Це мій фейс. Можна на мемчик ставити вже. Так, окей, ножички ставимо на місце. Лимончик. Лимончик додається по смаку. Тому ми його не додаємо. Тому що до кашки і так солодкої, лимончик буде і так стрьомний. Так, що ми ще мали зробити? Що я затупив, зразу скажу. По-перше, я збирався робити зелений чай. В великому горняті. Уявляєте, в чому я зроблю кашу? В тому, де мав бути чай. Чай, виходить, будемо робити в мисці. Ні. Робимо в горняті. У нас ще є таке горня. Мені подарували з Кривого Рогу родичі. Ось, маєш сердечко, бачите? Тут є Львів, чомусь садом наперед, в мене зараз видно. І тут є Кривий Ріг. Тим не менше. Заливаємо кипяточком. Тобто, який кипяточок? Ми ще чайок не взяли, так? Де мій зелений чай? Є чай. Самий дешевий, ну, може, не самий дешевий, але тим не менш, простий зелений чай. Відварюється нормально, не стрьомний, тобто не є такий, що ти там як п'єш, але такий, дайте цукру, дайте і щось там. Ні, нормальний чайок. У нас є, я собі спеціально для того, щоб заварювати чай, я не люблю ті листя, не знаю, хто там їх любить. Вони їх там якось додають, не знаю, вони їх жують там під час того, як пить, чи що. Я маю таку офігенну фігню. Клац-клац. І відповідно сюди. Кидаємо заварку. Боже, що я мучу? Коротше, треба сяку паузу. От я, коротше, вернувся. Я додав вже сюди. Так, стоп, шафку мою дивитися. Не треба мою шафку бачити. Коротше, тут я додав вже чайок. Він нормально тримається. Красна формочка. Коштує 35 гривень, здається, в Ашані. Тобто в Кінкросі, там, ну, типа, в Ашані, де що, біля Кінкросу. Так. І, коротше, беремо цю фігню, занурюємо сюди. Не обов'язково кидати цей мене, як завжди я, це я. І беремо водичку, кипяточок. Кипяточком, до речі, заливати не можна. Ну, але ми ж руки жопи. І мимо капля пішла, одна була, ну, ти не менш. Залили ми кипяточком. Залишилось ще долити холодної води, точно. Не пивасик. Холодної води. Доливаємо холодної води. І ось у нас чай вже фактично готовий. По смаку можна додати. Не знаю, хто що додає собі по смаку до зеленого чаю. Лимончик? Ні. Не канає. Коротше, чорний чай можна мішати з чим завгодно. Можна додати мед. Можна додати лимон. Можна додати, не знаю, собі карамельку якусь, що завгодно. Там, шоколад.
Зелений чай ніяк не канає з тим. Тобто зелений чай тупо зранку випити, як дехто любить каву пити там зранку. Я не люблю каву зранку пити, хіба що якщо це якась там I love coffee там з якимось там коконате, ще щось таке. Я таке, в принципі, не дуже фанат, але мені подобається особливо I love coffee. Реклама I love coffee зразу у нас тут на відео. Да? Ось і... Коротше, ось наш, зараз ось поскладаю трошки. Типа такий от брудний трошки, але такий от сніданок буде перед вправами. Це ми все покупаємо. Одною рукою це не вийде зробити, звичайно. Тому я використаю свою третю руку. Оп. Ну, така красава третя рука. Все робить зразу. Так. То третя рука. Іди туди. Іди туди, третя рука. Ну, ти не менш, ладно. Гони гонами. Ось мене захавати з'явило щось. Ну і що? Вечір наш з Романом, тобто і вечір. У мене так на роботі. Кожен ранок приходжу на роботу. Доброго вечора, мене звати Роман. Ранок, 7 ранку. Ні, 8 ранку. 8 ранку. Доброго вечора, мене звати Роман. Просто я убитий, я не виспався. Так що не звертайте увагу. Щодо кашки, от якщо зараз її порухати, вона густа вже. Якщо її помішати, вона буде якраз нормальна. Так що обов'язково мішайте. Тобто не потрібно, щоб були згустки, інакше. Ну, не знаю, кому як. Мені, наприклад, просто. Я в дитинстві дуже не любив згустки. А тут, виходить, хтось може навпаки. Я деколи бачив людей, які обожнюють просто кефір з густками. Перепрошую. Це взагалі привіт. Не знаю, як можна. Коротше, забудьте. Забудьте, що я про це говорив навіть. Так, все. Це все готово. Це ми викидаємо, це ми ховаємо. Чистимо трошки. Тут у нас, до речі, щось є. Якісь непонятні субстанції. Знаю, там може людину порізали. Це не я. Ну і коротше. Бред-бредом. Хавчик замотили. Не вистачає грейпфрута, однака. Ну, що поробиш? Замінимо ковбасою. Так що наразі дякую всім за те, що ви відео цей бред. Дякую за увагу ще раз. До побачення. Ще звидимось. З вами був Роман Мудрий. Ставте лайки. Це вже кінець відео, так? Можете вже закривайте ваш браузер. Все.